Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 29 липня орієнтовно склали. Особового складу близько 40 тисяч 500 осіб ліквідовано, танків 1749, бойових броньованих машин 3987 одиниць, артилерійських систем 900, РСЗВ, 258 одиниць, засобів ППО, 117 одиниць, літаків 222, гелікоптерів 190. Автомобільної техніки та автоцистерн 2870, кораблів катерів 15, бо оперативно-тактичного рівня 731 одиниця, крилатих ракет 174, спеціальної техніки 77. Найбільших втрат противник зазнав на Криворізькому напрямку.